Міжнародний день захисту дітей – прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. У малечі не повинно бути нещасливого дитинства. І за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турботу про дітей, захист їхніх прав має стати одним з найголовніших наших обов'язків. Діти – наше майбутнє, а значить майбутнє України. І саме від нас залежить, яким буде становлення маленької людини та як складеться її доля. Нам потрібно донести до малечі кілька простих думок. Світ не такий вже й поганий, в ньому є радість і місце веселощам, а справедливість завжди торжествує. Ми намагаємося сказати їм, що дітям готові допомагати не лише їх батьки, але й інші люди. І доброта зустрічається не тільки в казках. Як переконує виконуючий обов'язки директора Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Василь Олексюк, працівники служби стараються всіляко допомагати таким дітям. Будемо працювати з такими дітками, стараємося якось допомагати їм. Нещодавно проводили конкурс «Повір у себе» для таких теж дітей-інвалідів, дітей з обмеженими можливостями. Талановитим дітям, які мають здібності грати на музичних інструментах або мають талант до музики, організували їм можливість записатися на студії звукозапису. Всякою мірою стараємося підтримувати таку категорію дітей. З нагоди свята щирі слова вітань діти отримали і від керівників району. І дата, в якої відмічається День захисту дітей, 1 червня – це перший день літа. Це день тепла, сонця, радості. І дивлячись на вас, у кожного виникають такі самі світлі і чисті почуття. Цей гарний такий день. Я хочу вас всіх ще раз привітати з святом цим. Хочу побажати, щоб ви всі були здорові. Щоб були здорові ваші батьки, щоб були здорові ваші вчителі, всі, хто опікується сьогодні вами, тому що прийде час, коли вам потрібно буде опікуватися своїм старшим поколінням. Кожен із вас і тут сидячих знайде у майбутньому своє місце в житті. Бо так Бог дає. Що якщо дитина десь чимось обділена у дитинстві, потім він сприяє і цій дитині десь у певному працевлаштуванні у життю. Дозвольте мені від імені депутатів районної ради, від голови районної ради, від себе особисто привітати вас із святом, побажати вам в першу чергу здоров'я, здоров'я, здоров'я. А після концертної програми, організованої культурою району, працівники соцслужб та служби у справах дітей райдержадміністрації вручили подарунки маленьким винуватцям свята.